села. Це ресторитор, камні пожежити. Пожежити з повторовських угідь, сухої трави, сміття, таке інше. Якщо взяти аналіз, навіть за минулий тиждень виникло 80 таких пожеж на території області. Щоденно нашим підрозділам доводиться понад 20 разів виїжджати на ліквідацію різноманітних загорянь, а саме на те, що в результаті даних пожеж саме природних екосистем, саме по причині громадян недотримання права елементарних пожежних безпеків, і протягом минулого тижня вже дві людини загинули, три отримали травми. Коротенько по статистиці, значить, загибель допустилася в Облинівському районі, значить, жінка почала спалювати стермін після того, як прибрала свій хідний масив. Вогонь швидко розповсюдився, вона не врахувала те, що дуже спекотна погода. Вона почала пробувати сама гасити, прибігла друга жінка. Проте людина, забувши пару дихів, втратила свідомість і згоріла. Другий випадок у Костопільському районі, чоловік спалював в себе в своєму господарстві також стерлів. Значить, пожежа швидко розповсюджувалася, він зміг вибратися, так само впав, згорів. Крім того, люди отримують опіки під час спалення стермінів. Неодноразово ці випадки є. Хочу в першу чергу звернутися до мешканців Рівненської області, що в першу чергу зважати на такі погодні умови, ні в якому випадку не допускати в надалий час спалювання сухої трави, спалювання стерні. Хочу звернутися до голів сільських селищних рад, так як вам недостатньо приділяється увага щодо забезпечення пожежобезпеки населених пунктів, а також природних територій. Тобто не проводиться контроль за станом загорянь, і коли вже пожежа набуває дуже великих масштабів обертів, ви тоді звертаються в пожежорятувальну службу, і тому приходиться приділяти дуже багато зусиль для її ліквідації. І саме основне те, що громадяни не завжди приходять допомогу рятувальникам. В зв'язку з тим, що виїжджає автомобіль, наприклад, на гасіння пожежі чи стерні, чи торфополя, громадяни ігнорують, не хочуть допомагати. А якщо ви знаєте, що це пожежі, вони мають дуже велику складність, так як велике задимлення, нам необхідно дуже багато людських ресурсів.